Про реформування податкового, митного, земельного законодавства йшлося вчора за круглим столом в обласній державній адміністрації. Докладніше у сюжеті Лариси Миргородської. Захід зініціював секретаріат міжфракційного об'єднання «Депутатське об'єднання з реформування податкового, митного та земельного законодавства України». Тернопільщина стала першою в реалізації проекту депутатського об'єднання, що впроваджують в державі, аби глибше пізнати проблеми регіонів і сприяти у їх вирішенні. Окрім представників міжфракційного депутатського об'єднання, в роботі круглого столу взяли участь представники влади краю, Державної фіскальної служби області, науковці. Як вони наголошували, від того, яким чином будуть відбуватися реформи у податковій, митній, земельній сферах, залежатиме майбутнє держави, оскільки саме ці галузі є бюджетоутворюючими. Важливо розуміти ту проблематику податкового, митного і земельного законодавства, яка є в регіонах і на низах. Тому що якщо парламент приймає закони, то ви вже потім маєте фактично їх виконувати. То дуже би хотілося, щоб у нас був гармонійне поєднання теорії і практики, щоб ми чули ваші проблеми знизу і могли враховувати їх при розробці законопроєктів. Серед членів міжфракційного об'єднання «Депутатське об'єднання з реформування податкового, митного та земельного законодавства України» є три представники Тернопільщини. Я думаю, що в жодної людини немає сумнівів, що на сьогоднішній день треба працювати. І на базі комітету податкової митної політики напрацьовується новий податковий кодекс. І дуже важливо, що ми дійсно не розглядали податковий кодекс як документ, скажімо, який носить змінний характер в систематичному режимі. Тобто ми постійно до нього вносимо зміни, а створити той документ, який дасть можливість поповнювати бюджет з однієї сторони, а з іншої сторони зробити комфортним, відносно комфортним життя тих людей, які наповнюють цей бюджет. Одним із важливих питань, які порушували учасники круглого столу, було використання касових апаратів у роботі бізнесу. Нагадаємо, що набрали чинності зміни до податкового кодексу щодо застосування касових апаратів. Закон про внесення змін до податкового кодексу України та деяких законів України щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій президент України Петро Порошенко підписав 21 липня. Закон скасовує обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій для підприємців першої групи і підприємців фізичних осіб другої і третьої груп з річним доходом до мільйона гривень. Проблемою для підприємців, я думаю, що не стане для вас секретом, є те, що не всі мають можливість купити касові апарати, тому що він на сьогоднішній день коштує 6, 7, 8 тисяч гривень. Крім того, обслуговування касового апарату також піднялося. В межах зараз 250-300 гривень. Підприємці, які знаходяться в селах, не можуть собі дозволити разово купити, тому що фактично вони сьогоднішній день перебувають на виживання. Тому я вважаю, що це на сьогоднішній день ніби стратегічно правильно прийнято рішення дозволити їм використовувати свої діяльності без касових апаратів. Є касовий апарат, який має там працювати тільки 4 роки, там після того, коли він там 4 чи скільки, я не пригадую. І коли він там попрацював, там його потрібно купити знов новий, цей там здати. І от тільки обов'язково там в тій фірмі, і тільки обов'язково. Тобто від цих речей потрібно відходити, потрібно десь зводити конкуренцію, бо як казав Роман Йосипович, це дійсно виганяє, як виглядає як з десь заганяння там бізнесу в якісь окремо пролобійовані проекти.